маківники залоскотали у їх ротиках. Якщо ви любите відроджувати українську кухню. Легко, небагато меду, ось так. Ложки, виделки, завиванець. Головне, що виделки також приготувалися. Це дуже автентична страва. Це ж маківнички. Сьогодні я хочу привітатися словами мого головного бухгалтера всієї моєї ресторанної мережі, яка з декількох закладів лише складається. Україномовна Світлана, але говорить таке слово «привітки», і воно мені подобається. Тому всім привітки. Сьогодні я вам сказав вітання. Олексій тут є, він інколи піддає мені якийсь редакторський, ніколи не читаючи сценарій. Якщо ви думаєте, що я готую по сценарію або щось роблю по сценарію, то ні, але тут в мене ось з'явився сценарій. Хтось підготувався, у нас треба прочитати. Горішки і маківники залоскотали у їх ротиках. Вони дивились на багату тітку і все ждали, що з-під поли от-от посипляться горішки, а за пазухи повискакують маківники. Уривок із Кайдашевої сім'ї Івана Нечуя Левицького. Як на мене, дуже прикольно те, що будемо сьогодні готувати, називається маківник, і те, що це точно стара, автентична українська страва. Звичайно, трішки ми їх покращимо, але вони будуть божественними. Якщо ви любите відроджувати українську кухню, якщо ви любите дивитися за тим, як я готую, натисніть на дзвіночок, натисніть на підписочку. Скажіть, будь ласка, в коментарчику, що ви це обожнюєте робити, і я вам буду за це безмежно вдячний. Готувати сьогодні будемо маківничок з компанією, з моїми друзями, з торгівельною мережею Варусу, тому що у них є гарні вироби, і вони сьогодні про них будемо говорити. Цей рецепт, я маю вам сказати зараз досить серйозну річ. Цей рецепт я знайшов в одній з книжці. Цю книжку написала жінка з Кременчугу. Вона дуже сильно займалася українською кухнею і відроджувала безліч рецептів. Тому цей рецепт я взяв там і дуже хочу поділитися ним з вами. Звичайно, я його видозмінив і модифікував, але я вважаю, що ви маєте знати цю історію, що вона, на жаль, загинула під час обстрілу торгівельного центру в Кременчуці. Я думаю, всі пам'ятаєте, бачили це. Але цей рецепт ми зараз приготуємо. Маківник – це дуже автентична страва, вона, мабуть, означає виріб з маком. Ви знаєте, що українці багато випікали, і це супер, те, що відрізняє нас від багатьох людей, те, що ми обожнюємо випічку. І у Варусу є каталог. Каталог називається «Родинна випічка», це каталог підтримки. Там є деякі мої рецепти, ви можете на них подивитися. Також там є знижки на різні товари. Ось так, тому давайте будемо готувати. Для того, щоб зробити маківник, нам потрібно взяти листкове дріжджеве тісто, там, де є моє лице. Ось воно. І з цим листковим дріжджевим тістом ми зараз будемо працювати. Ми просто його будемо розкочувати і вирізати невеличкі смужки. Все максимально просто. Як правильно розморожувати листкове тісто? Його треба дістати з морозильної камери, поставити до холодильної камери, а потім просто взяти і розморозити. Ось така штука. Якщо говорити про автентичність маківника, я особисто, власне, не знаю, звідки цей маківник прийшов, звідки його історія. Якщо ви знаєте, то мені скажіть, але слово саме мак і те, що українці обожнюють їсти мак і дуже багато його їдять, це, я думаю, факт, з яким сперечатися дуже важко, і я думаю, що ми їмо, звичайно, багато сала, там їмо багато борщу, але маку ми також вживаємо як одна з найбільших країн в світі. І про це чомусь ми мало говоримо. Посипаємо борошно і гарно розділяємо тісто. Що гарно в ньому, що воно вже порізане і легко-легко відділяється, з ним дуже легко працювати. Кожен шматочок нам треба розділити, так розкатати, але щоб він був максимально прямокутним. Бо інколи буває так розкочуєш, а воно так стає овальним чи ще яким. Максимально прямокутним. Далі ми беремо і розділяємо на 3 рівні частинки. Коли ми розділили на 3 рівні частинки, ми змащуємо медом. Легко, небагато меду, ось так. Кожну нашу. Якщо у вас раптом немає меду або немає такого рідкого меду, то в принципі можна це робити і без цього. І тепер нам потрібно зробити ось таку процедуру. Просто гарно скрутити, не знаю, як він називається, крученичок такий. Ми можемо або закрутити, або завиванець, якщо так, маківний завиванець. І так нам треба зробити абсолютно з усіма шматочками. Коли у нас вийшли ось такі гарненькі завиточки, ми візьмемо пергамент
З моїм лицем, якщо ви бачите ви щось з моїм лицем, означає, що це, скоріш за все, те, що використовую я. Якщо те, що використовую я, то воно має бути добрим, бо я б не хотів використовувати щось недобре. Один пергамент і другий. Нам треба 2 шматочки. Нам потрібно взяти одне деко і 2, тому що одним ми будемо притискати інше. Якщо у вас є силіконова форма, ви можете маківнички робити в силіконовій формі і так вставляти їх сюди, а потім притискати. Якщо у вас є така форма, ви можете робити це в такій формі. Застеляємо перший шар пергаменту. А далі беремо всі домашні прибори, які тільки у вас є. Ложки, виделки, будь-що. І нам треба зробити такі, наче як загорожі, для того, щоб наші завитки не могли нікуди втікти. Ми їх так хоп, ставимо, виделочку, і далі ставимо і прикриваємо виделочкою або ложкою. Ось так. Звичайно, це дуже креативне моє рішення. Якщо у вас є свої рішення, ви можете їх робити. Головна ідея, щоб завитки не могли рости, щоб маківнички не могли рости в ширину і не могли рости в висоту. Тому в висоту ми їх будемо притискати деком, а в ширину ми будемо робити так, щоб вони не могли рости завдяки виделкам. Досить цікаве заняття, я вам скажу. Зверху викладаємо пергамент. І притискаємо чимось ось так важким або таким металевим, для того, щоб просто завиточки не могли нікуди тікати. Якщо у вас немає, наприклад, 2 деко, або вони на вас не залазять в духовку, ви можете ось так притиснути їх. Це залежить абсолютно від вашої креативності. Головне, щоб вони не могли рости вверх. Вмикаємо духовку, вона вже має бути розігріта, температура 200 градусів на 20-25 хвилин. Власне, поки наші завитки запікаються, нам треба зробити макову начинку. Тому я вже взяв, у мене вже відварений мак, 20 хвилин в гарячій воді. Вишні. Небагато вишень. Ну, чому додаю вишні? Можна традиційно, там маківник вишні не йдуть, але мені здається, що кислинка дасть гарну нотку, ту, що нам потрібно. І ось так гарно все змішуємо. Беремо десь 200 грамів цукру і 200 грамів води, і це все гарно нагріваємо і хвилин 5-7 варимо на середньому вогні, для того, щоб у нас був такий густий, гарний сироп. Поки нагрівається сироп, ми беремо вишні, беремо мак, у нас декілька хвилин об'єдналося, і тепер додаємо туди корицю. Кориця з моїм лицем від торгівельної марки «Варто». Кориця – це те, що покращить точно маківник і точно буде дуже-дуже смачно. І просто гарно ще раз розмішаємо. Перевіримо наші завитки або наші маківнички. Тан-таран, тан-таран. Вийшли вони різноманітної форми. Видно, що тут було притиснуто добре. Одним словом, як на мене, гарна, прикольна форма вийшла. Головне, що виделки також приготувалися. І тепер ми оці такі наші маківнички просто гарно складаємо в окрему ємність і нехай вони трошки разом там полежать. Далі, власне, беремо вишні з маком і додаємо багато-багато маку. Це ж маківнички. Ось так гарно. Додаємо цукровий сироп, але не дуже багато, бо якщо буде дуже багато, тісто може порозпадатися і буде не таке, як я хотів би. І ось так, власне. Змащуємо. І у нас виходять гарні маковички. І, як на мене, дуже гарною і прикольною формою. Так вони можуть полежати недовго, якийсь час, для того, щоб трішки цукровий сироп всотався, і він буде балансувати вишні. Цукровий сироп, вишні, багато маку, він хрумкий, він крутий. Тепер все, що треба зробити, просто взяти одну штучку і гарненько ось так з'їсти. Чимось мені нагадує коржі з маком, але більш ніжне, більш таке соковите і має зовсім іншу прикольну структуру. Я вас люблю вас і люблю українську кухню. Маю надію, що ви любите мене і також українську кухню. У нас тут багато любові. До зустрічі!